вони розуміють, щоб не втрачати актуальність Кримського півострову, то вони змушені робити певні заміщення саме озброєння для здійснення атак на територію контрольованої частини України. І в зв'язку з цим саме і були завезені. Але слід відзначити, що ми, ну, те, що є в відкритих джерелах, обсяг цих кількості ракет, вони завезені, але вони дорогоцінні, але їх обсяги невідомі. І тут слід відзначити, що також це, вони є більш мобільні, ці комплекси для переміщення. Не дивлячись на це, ми вже бачимо, вже з'являються новини, в тому числі це викликає певне, ну, занепокоєння з боку російських військовослужбовців. І зараз в телеграм-каналах вказують про те, що протягом останніх діб без перерви здійснюється моніторинг з боку натівських безпілотників поблизу Кримського півострова. А для російських військовослужбовців і про російські телеграм-канали це знак того, що очікується, по-перше, це для виявлення точок, звідки здійснюються пуски, виявлення точок, звідки здійснюється робота ППО, а також очікування в найближчій перспективі атак на тимчасово окупований Крим. Тому зараз, навіть після, ну, враховуючи ту інформацію, яку вказується, що розміщується циркон, але це не залишається поза увагою і очікується, що все ж таки будуть відповідні дії з боку Збройних сил України.